Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Зелено-синій колір води та неприємний запах. У розпалі сезон цвітіння Дніпра. Від кінця червня водоймище починає вкриватися ціанобактеріями у вигляді синьо-зелених водоростей. Вони вбивають рибу і шкодять людям, кажуть науковці. До Міжнародного дня річки Дніпро експерти перевірили якість води. Які результати дослідження та чи можна наразі купатися у Дніпрі – у наступному сюжеті. Дніпрянка Наталія приходить на пляж, що на лівобережжі Дніпра разом із донькою мало не щодня. Проте заходити у воду жінка не наважується. Каже, все через неприємний запах та водорості, тому тільки засмагає. Ця вода дійсно грязна, збираються водорості, намагаються оградити якимось баклажками від цієї сітини, але все одно не виходить. Все одно доволі таки грязно, але дітям це не помеха, діти купаються. Проте бажаючих рятуватись від спеки у водах Дніпра вистачає. Серед них і 20-річний киянин Володимир. Хлопець приїхав до Дніпра до друзів. Каже, зеленавий колір води не бентежить. Водичка класна, тепла. Нас ця проблема не смущає. Все одно в якій воді купатися. Зелена, синя. Все одно це природа. Неестетичний вигляд річки та неприємний запах через ціанобактерії, які швидко розмножуються, кажуть науковці. У кінці липня та у серпні, коли синьо-зелених водорощів вже дуже багато, вже вся водна гладь закрита їми, вони вже починають відмирати, розлагатися та насичують воду аміаками та іншими такими негативними сполуками, що може для таких чутливих видів риби викликати отруєння. Також люди, які більш чутливі до алергічних захворювань, вони можуть бачити на своєму тілі сип різний та валдирі. Аби контролювати стан води, науковці моніторять Дніпро щомісяця. Цього разу з'ясували, чи безпечна вода у Дніпрі для риби та чи можна в ній купатися. Поблизу скверу Прибережний воду перевірили на вміст кисню. Без кисню починається первинне цвітіння і вже вторинне цвітіння, що ми називаємо ефтифікацією і болотоутворенням. Для цього взяли пробу води з водоймища та змішали з декількома хімічними реагентами. Колір виявляє рівень кисню у воді. Ми шукаємо чіткий колір, це напіврубіновий, от. І далі дивимося, скільки приблизно кисню. Насправді, якщо б ми бачили ось такі кольори, це означає, що в нас іде первинна ефтифікація і ми готуємося до мору риби. Наразі за тест-системою кисень в межах 8 мг на літр, це нормально для цих температурних умов та рівня забруднення. Цвітіння річки – результат її забрудненості, кажуть експерти. Щороку Дніпро потерпає від викидів промислових підприємств. Аби вирішити цю проблему, міськраді впровадили програму, яка зобов'язує підприємства встановити спеціальні станції екомоніторингу. В місті налічується близько 600 суб'єктів господарської діяльності, які в тій чи іншій мірі забруднюють річку Дніпро, скидаючи стічні води через систему каналізації або напряму. У Дніпрі затверджена програма екологічної безпеки на 2021-2025 роки. Найбільші підприємства-забруднювачі міста вже встановила 5 постів екомоніторингу. Мирій Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Покращення питної води. Відповідний законопроєкт схвалив Кабмін, повідомив міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Наразі в Україні в аварійному стані 35% водопровідних мереж та 38% мереж водовідведення. Водночас у деяких областях досі вода подається за графіком чи привозна. Тож забезпечення населення якісною питною водою – найважливіше завдання держави. Йдеться про будівництво, реконструкцію, капремонт водопровідних мереж та очисних споруд. На це у 2022-2026 роках заплановано майже 30 мільярдів гривень. З них понад 16 мільярдів – кошти держбюджету, ще 11 мільярдів гривень – з інших джерел. Зокрема, у 2022 році на ці цілі виділять понад 3 мільярди гривень. Нове
Новий удар по лихачам. На дорогах з'являться таємні фіксатори швидкості. З 1 липня на українські шляхи виїжджають поліцейські авто без розпізнавальних знаків, обладнані інтегрованими системами контролю швидкості. У Держагентстві інфраструктурних проєктів, яке закупило такі автомобілі, їх називають автомобілі-фантоми. Поки повідомляється про 4 такі машини. Їх системи контролю здатні фіксувати швидкість як попутних, так і зустрічних машин. Пізніше кількість фантомів планують збільшити. Якість, швидкість та надійність. У Кам'янському реорганізують комунальні підприємства з надання соціальних послуг. Такі зміни через реформу децентралізації. На що чекати кам'янчанам? Далі в сюжеті. Об'єднати комунальні підприємства, які надають містянам соціальні послуги. Таке рішення ухвалили на нещодавній сесії Кам'янської міськради. Об'єднують 3 ТЕР-центри – Заводського, Дніпровського та Південного районів та Центр обслуговування безхатьків. Об'єднуємо весь ресурс в одному центрі з одним єдиним управлінням. На цій платформі буде зав'язана і волонтерська служба, і спонсорські, і фронт-тренерські средства. Все це в місті ми сумуємо, щоб люди, які проживають в територіальній громаді Кам'янська, отримали повний комплекс соціальних услуг, якісних, і згідно нашим державним протоколам. Після реорганізації з'явиться єдиний центр надання соціальних послуг. Це дозволить заощаджувати бюджетні кошти та розширити спектр послуг. Зокрема, до вже існуючих послуг додадуть ще 2 – супроводження дитини під час інклюзивного навчання та допомога містянам, які постраждали від домашнього насильства. Передбачається консультативна служба, мобільна бригада, яка має на меті виїзд з метою оперативного реагування у конфліктній ситуації в родині. Також можливість надання послуг у кризовій кімнаті, де особа або з дитиною сім'я може перебути. 2, 3, 4, назад, 5, 6, 7. Ось так активно проводять час кам'янчани у ТЕР-центрі соцобслуговування, що на вулиці Колеусівській. Тут чимало охочих позайматися танцями, гімнастикою, співами. Найбільше, кажуть вихованці, їм до вподоби активні заняття. Гімнастика, я просто на неї люблю ходити і вже давно хожу. Пєння, тому що я дуже сильно люблю петь. Забезпечують дозвілля у ТЕР-центрі і літнім людям. У колективі «Джерело» зібрались поціновувачі української народної пісні. Гурт неодноразово брав участь у різних конкурсах та фестах. Кажуть, для таких же любителів пісень готують ще багато сюрпризів. Ми будемо проходити відборочний тур в Багрівському коксохімзаводі, це буде 2 липня. І також ми плануємо поїхати після цього вже в Кривий Ріг. Загалом у гуртках ТЕР-центру Південного району Кам'янського знайшла собі заняття до душі більш ніж сотня кам'янчан. Відділення соціальної адаптації територіального центру Південного району працює вже 4-й рік. При відділенні функціонує 11 гуртків. В них беруть участь 130 чоловік, з них більше 107 чоловік – діти. Також є дошкільна підготовка, репетитор з англійської мови. У ТЕР-центрі обслуговування реорганізацію закладів підтримують. Кажуть, спільними зусиллями надаватимуть якісніші соціальні послуги. Рената Іванова, Роман Харченко, Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий». Вулиця Короленка у Дніпрі перемогла в міжнародному конкурсі світлового дизайну. Нагородження престижною премією відбулося в Чикаго. Таким чином, Україна в лідерах вперше. Проєкт презентувала дніпровська команда, яка займається світловим дизайном. У бульвар мистецтв на Короленка розробники вклали чимало сенсів та образів. Зокрема, завдяки світлу вулиця змінює вигляд залежно від свята та пори року. У конкурсі, який проходить вже в 38-й раз, взяли участь понад 200 проєктів. Це найстаріший всесвітній конкурс від Міжнародної асоціації дизайнерів освітлення. У ній понад 1500 професіоналів. Автобіографічна збірка. Сьогодні у Дніпропетровській облдержадміністрації відбудеться презентація автобіографічної книги «Я від Яніки». Авторка Яніка Мирило – IT-фахівчиня, радниця міністра цифрової трансформації та громадська діячка естонського походження. Її книга про часи, коли IT-технології тільки починали служити суспільству. Зокрема, тут і про створення електронних білетів і електронних способів оплати та голосування. Презентація о 18:30, 3-й поверх облдержадміністрації. Заздалегідь треба зареєструватися.
І це були всі новини на цю годину. Гарного вам настрою та продуктивного четверга. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і бережіть себе!